Hello, I'm Elena Biketova, and I'm a Democracy Fellow at the Center for European Policy Analysis. Welcome to SIPA's conversations on the current situation in different regions of Ukraine that have been under Russia's occupation. SIPA has been focusing on Russia's full-scale invasion against Ukraine, and the key part of our work is understanding the impact of the war on Ukrainians and how the West can help strengthen Ukraine's resilience. Today, I will speak with Olga Skripnik, the chairperson of the board of the Crimean Human Rights Group. Вітаю вас, пані Ольго. Доброго дня. Отже, у березні 2014 року Росія незаконно анексувала Крим. Минуло 9 років після незаконної анексії Росією, і зараз на півострові спостерігаємо активний рух опору. Як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано? Перше, головне, що рух опору тривав від початку російської збройної агресії. Тобто, коли Росія розпочала операцію з захоплення Криму в 2014 році, цей рух вже тривав. І головна причина в тому, що Крим був і є українською територією, і, власне, там якраз насправді була генерація тих людей, які підтримували Україну і не бажали бути в складі Російської Федерації. І російський Крим – це насправді міф російської пропаганди. І підтвердження тому є велика кількість акцій, які відбувалися починаючи з лютого 2014 року. Власне, я сама була учасницею багатьох таких акцій, які були якраз проти окупації Криму. Власне, тому цей рух тривав ще з 2014 року. І тому таку велику кількість політичних переслідувань і репресій проти українців і кримських татар можна спостерігати в Криму протягом цих 9 років. Але зрозуміло, що повномасштабна вже агресія Російської Федерації спровокувала нову реакцію на те, що відбувається, на цю вже повномасштабну війну. Це перше. І друге, за цей час також сформувалося ще одне покоління вже людей, які всі ці 9 років вже жили під окупацією, але при тому зберегли, сформували навіть свою українську ідентичність вже під окупацією. Тому, перше, що цей рух був, а друге, що він посилився внаслідок повномасштабного вторгнення в лютому 22 року. От якраз цікаво щодо посилення, як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано? З надією, що якщо інша частина території України може бути звільнена від окупації, то отже і півострів може бути звільнений. Як ви думаєте, з чим це можна пов'язати? Перше, завжди українська позиція державна була в тому, що Крим є частиною України. Так само це було підтверджено всіма міжнародними документами. Тому, коли питання постало про деокупацію, про те, що Збройні Сили України будуть захищати територію України від російських загарбників, однозначно це сприймалося і в Криму як те, що Крим також буде звільнений. І це потім вже багато разів підкреслювалося президентом, урядом України та всіми міжнародними партнерами, які підтримують Україну. Тому, в принципі, від початку кримчани, які підтримують цей рух, і вважали те, що зараз вже дійсно є шанс на звільнення. Якщо бути відвертою, то дійсно для багатьох кримчан, як ті, які там залишились, так і ті, хто стали переселенцями, скажімо так, позиція про повернення Криму дипломатичним, політичним шляхом, скажімо так, видавалась мало реалістичною, тому що це займало би тривалий час і багато-багато років. Тому, коли розпочалася повномасштабна вже агресія і вторгнення, і коли ми всі побачили сильний, потужний спротив української армії, то це дало вже той шанс, який можна, в принципі, побачити. Тобто, вже ти можеш розуміти, що наступного року, наприклад, Збройні Сили України дійсно можуть дійти вже до Криму і деокупувати півострів. Тому оце піднесення, яке взагалі відчували всі українці через те, що вони змогли чинити спротив російській агресії, так само давало вже, я б сказала, не шанс, бо кримчани і так розуміли, що шанс на повернення Криму до України завжди є. Але все ж таки тепер це вже була реальна причина, реальні підстави так вважати, оскільки ми мали вже реальну потужну армію, яка дійсно готова вже захищати Крим до кінця. Тому що, на жаль, в 2014 році ми не мали таких потужностей. На мою думку, якщо бути відвертою, то ми ще не мали української армії, справжньої армії, яка готова боротися за українську незалежність.
Це також наслідок, в тому числі російської експансії, де намагання постійно контролювати Україну. Тому багато сил Російської Федерації до 2014 року були спрямовані саме на те, щоб фактично українська армія була, скажімо так, зруйнована, її не існувало такі формальні. Лише після 2014 року, саме через агресію Росії, у нас почала формуватися вже справжня армія. Ну і минулого року ми вже бачимо її всі можливості. Тому, так, зрозуміло, що в першу чергу саме Збройні Сили України дали головну підставу для кримчан вважати, що Крим буде звільнений, і, власне, чинити відповідні дії на підтримку Збройних Сил України, які будуть в Криму. Зрозуміло про мотивацію. А щодо самого руху опору, то чим можете його характеризувати? Тобто, який він зараз? Він дуже багатогранний. Є декілька, я б сказала так, напрямків і репрезентативності, скажімо так, цього руху. Перше, це той рух, який тривав і раніше. Тобто це велика кількість людей, які в той чи інший спосіб підтримували Україну. Тобто висвітлювали події, які там відбуваються, надавали, збирали певну інформацію про порушення прав людини, інші злочини Російської Федерації на території України. Про це свідчить те, що напередодні повномасштабного вторгнення, щонайменше за нашими списками, 127 громадян України були ув'язнені саме за політичних мотивів. Це кримчани, кримські татари та українці. Якраз саме за їхню, в першу чергу, проукраїнську активність. Далі до цього додається те, що з'явилися нові далі кримінальні статті, які ухвалив Путін у березні 2022 року. Це адміністративна кримінальна стаття за так звану дискредитацію російської армії. Це стало ще одним інструментом переслідування кримчан. Це якраз було реакцією Путіна на те, що рух опору був в Криму. Тобто, коли почалося повномасштабне вторгнення, кримчани, навіть ті, які були здебільшого нейтральні, почали одразу висловлюватися проти війни. І зрозуміло, що Путін розумів, що це буде ситуацію розкачувати не на його користь. І треба було придушити ці спроби спротиву. Тому вводяться оці дві кримінальні адміністративні статті для того, щоб одразу переслідувати тих людей. Наприклад, першою справою, яку ми зафіксували за адміністративною статтею, була жінка в Сімферополі, яка вийшла з табличкою жовто-блакитною з написом «Нєт війні». І якраз саме такі прояви і хотіли одразу придушити з боку окупаційної російської влади. Але це було. Тобто вже починаючи з кінця лютого, кримчани виходили на одинокі протести, саме як реакція на повномасштабне вторгнення. Почалися дописи в соціальних мережах проти війни за підтримку України. Більш того, наприкінці минулого року наша організація задокументувала, що менше 200 кейсів адміністративних проти кримчан, які якраз висловлювали в різний спосіб підтримку. Тому це така нова хвиля вже, яка додалася до попереднього руху. Нова хвиля тих, хто публічно висловлював свою підтримку України і протест проти війни. Але цікаво, що це виявилось не тільки в прямих дописах проти війни, що, в принципі, ознакою спротива стало навіть те, якщо ти співаєш українські пісні, або український гімн, або висловлювання «Слава Україні». Цей слоган також переслідується російською окупаційною владою в Криму. І серед тих 200 кейсів, про які я сказала, багато з них саме за українські пісні під час весілля або просто співання на вулиці, тому що, і причому це реакція самої окупаційної влади. Тобто виходить так, що вони самі спровокували, по суті, або навіть, я скажу так, оформили це в те, що якщо ти співаєш українську пісню, то ти вже є частиною цього руху опору. І якраз саме реакція окупаційної влади, вона, мені здається, навіть посилила цю підтримку, тому що ми почали фіксувати таке переслідування влітку, були перші такі кейси, але замість того, щоб навпаки, як хотіла російська влада, люди перестали це робити, ми потім почали фіксувати, що все більше і більше кримчан, попри переслідування, все одно співали українські пісні в Сімферополі, в Феодосії, в Керчі ми таке фіксували, в Севастополі. Тобто вони продовжували попри всі переслідування, які були. Ось, тому навіть співання українського гімну або української пісні, навіть Стефанія, на сьогодні також є частиною опору.
Наступний рух, який ми фіксували, і він досі існує, це написання здебільшого вночі різних слоганів в публічних містах, тобто це парки, це якісь будівлі в різних містах України. Наприклад, «Слава ЗСУ», «Крим чекає на ЗСУ», там «Геть з Криму», ну тобто різні такі написи, вони з'являються і досі в різних публічних містах. Це теж окремий такий рух, які чинять які організували саме кримчани. Інший напрям – це рух «Жовта стрічка». Він добре відомий більше по Херсонській області, яка була, і Херсон в тому числі, який тривалий час був окупований вже після 24 лютого, а потім звільнений ЗСУ. І якраз саме звільнення Херсону Збройними силами України ще більш посилили рух «Жовта стрічка» в Криму, тому що люди реально побачили, як Херсон звільнявся, і це дало ще більше, скажімо так, натхнення для партизанського руху. Тому «Жовта стрічка» – це окремий напрям, який досі діє. Є ще один, і ще один окремий напрям, як виділила, який доволі, скажімо так, ризиковано говорити, але він існує. Це форми співпраці кримчан з різними службами України. Саме з ціллю притягнення до відповідальності російських злочинців і людей, які в Криму чинили колабораційну діяльність, співпрацювали, брали участь в злочинах проти людяності або воєнних злочинах. Тобто це, по суті, збір доказів для державних органів України. Це одна з найбільш ризикованих форм діяльності такого підпільного руху, оскільки якщо Російська Федерація, ФСБ зможе знайти цьому докази, то це однозначно дуже великі терміни. Це в середньому 12-15 років позбавлення волі. Попри навіть такі серйозні ризики позбавлення волі, кримчани і досі знаходять різні, це цивільні форми співпраці. Тобто це форми, коли люди просто допомагають різною інформацією. І окрім того року ще одна організація АТЕШ заявила про створення партизанського руху. Це більш, щонайменше з їхньої офіційної заяви, яку вони опублікували, це підпільний рух АТЕШ, він перекладається з кримсько-татарської як рух. Вони заявили на своїх каналах про те, що це більш вже такий, скажімо так, більш радикальна форма вже спротиву. Їх завдання, згідно їх програмних документів, це саме руйнація російської армії, саме спротив російської армії. Вони взяли на себе відповідальність за декілька таких радикальних дій на території півострова. Отже, і якщо підсумувати, то я так розумію, що є адміністративні правопорушення, є кримінальні правопорушення, і чи можете ви, як правозахисники, допомогти тим людям, які потрапили в кримські або російські в'язниці, або засуджені за протести руху опору чи за проукраїнські погляди? І взагалі, скільки таких людей зараз у в'язницях? Тут є дві ключові проблеми. Перше – це політичні в'язні, про яких я вже говорила, які існували і до 24 лютого, і кількість яких зростає після 24 лютого 22 лютого. Після повномасштабного вторгнення надання їм допомоги дуже ускладнено. Якщо і раніше доступ до Криму був обмежений, то зараз він, в принципі, неможливий. Єдиний шлях – це надання допомоги через правовий захист. Умовно називаємо його правовим, тому що, в принципі, право на справедливий суд в Криму не діє в політичних кейсах, але робота адвоката надає можливість хоча б знайти цю людину, зібрати докази невинуватості, тримати зв'язок з цією людиною. Це те, чим займається наша організація. Ми продовжуємо надавати таку підтримку людям, які знаходяться або в Криму, або були вивезені в Російську Федерацію. Друга проблема – це те, що після повномасштабного вторгнення Крим став базою, в тому числі для ще одного злочину Російської Федерації – депортації. Це як депортація дітей з новоокупованих територіях, і це зараз добре відомий кейс по останньому рішенню Міжнародного кримінального суду. Саме ордер на арешт Путіна базується в першу чергу на депортації українських дітей до Російської Федерації і також до Криму.
Але окрім дітей, до Криму депортуються і інші категорії людей, зокрема цивільні. Після окупації Херсонської та Запорізької областей в Криму було відкрите ще одне нове СІЗО. Це СІЗО номер 2 в Сімферополі. Воно було спеціально створено для людей, викрадених в новоокупованих територіях Херсонської та Запорізької області. В першу чергу цивільні. Їх викрадали і викрадають досі, там, де ще окуповані території, піддають тортурам. Після цього вивозять до Сімферополя, до цього нового СІЗО, де відкривають, але знову ж таки не проти всіх, але проти багатьох також сфабриковані кримінальні справи за так званий міжнародний тероризм, шпигунство і так далі. За нашими даними, в цьому новому СІЗО, де люди з Херсонської і Запорізької областей, щонайменше 110 людей. Наша організація працює щонайменше зараз з 30 кейсами таких людей. Окрім того, це окрема категорія людей, це, скажімо так, окремий список в'язнів після повномасштабного вторгнення не кримчан. А в СІЗО номер 1 і в російських колоніях продовжують утримуватися кримчани, які раніше були засуджені або затримані за політичними справами. Їх зараз щонайменше 155. І буквально сьогодні був ще один вирок 12 років Станіславу Стеценка за так зване шпигунство, за те, що він начебто фотографував в Сімферополі російські літаки. Це ще до повномасштабного вторгнення. То за нашими даними, щонайменше 155 кримчан. Це політичні в'язні, починаючи з 2014 року, які зараз утримуються або в окупованому Криму, або вивезені до Російської Федерації. Серед них вже 2 громадян України загинули через свідоме ненадання медичної допомоги в російських місцях тримання. Це Костянтин Ширин, він загинув в російській колонії, і кримський татарин Джеміль Гафаров, він загинув в СІЗО на території Ростова. Вони мали тяжкі хвороби, вони потребували медичної допомоги, операцій і так далі. Російська адміністрація і та інша, і СІЗО, і колонії свідомо не надавали їм допомогу. В лютому цього року, протягом одного буквально тижня, вони загинули. Тобто 155 громадян утримуються саме кримських за політичними справами, і окрім того, щонайменше 110 людей утримуються в новому СІЗО з Херсонської, Запорізької областей, плюс щонайменше 200 адміністративних справ, про які я говорила, за дискредитацію російської армії. Це цифри, які ми можемо підтвердити, які ми надаємо для розслідування, для притягнення до відповідальності. Тобто це те, що ми можемо підтвердити, це щонайменше, про що ми можемо говорити, знову ж таки, але ми розуміємо, що людей більше, але наші можливості дуже обмежені працювати на окупованій території. Хоча наша організація продовжує працювати і після повномасштабного вторгнення безпосередньо в Криму, включаючи моніторинг судових процесів за політичними мотивами. Пані Ольга, ну а яка взагалі допомога потрібна, можливо, з боку міжнародних організацій? Тому що я так розумію, як ви кажете, що і доступ не всюди можливий до тих людей, які ув'язнені. Так, от чим можна допомогти? Головна проблема – це повернення всіх українців додому. Це питання військовополонених, питання цивільних полонених. Тобто це перемовний процес, який зараз триває з Російською Федерацією. На щастя, ми маємо приклади позитивні, коли повертаються наші громадяни. Але реально процес більш-менш налагоджений лише щодо військовополонених, тому що Росія хоча б це визнає. Є процеси, є точки входу, скажімо так, є позитивний приклад. Найскладнішою категорією є цивільні полонені, які вивезені або вивезені до Російської Федерації, або перебувають в окупованих територіях. Це найскладніший процес, тому що, в принципі, багатьох з них Російська Федерація не визнає. І тут якраз Крим – одна з найбільш уразливих, скажімо так, категорій людей, які там. Це як ті, хто кримчани, так і ті, які вивезені з Херсонської, Запорізької області, оскільки Крим Росія вважає своєю територією, то вона не йде на перемовини здебільшого по цивільним і не підтверджує їх для обмінів з українською стороною. Тому в контексті цього повернення і обмін
будь-які форми звільнення цивільних найгостріша КП. Зрозуміло, що воно повністю залежить в першу чергу від Російської Федерації. Але ж які пропозиції ми тут бачимо, як правозахисники, які мають вже тривалий досвід роботи? Тут може допомогти створення окремої гуманітарної групи. Я підкреслюю, що це має бути гуманітарна міжнародна група. Тому що ми зараз фактично не маємо жодних механізмів доступу до цих людей. Напевно, ситуація з Оленівкою була дуже показовою. Так це ще військовополонені, по яким хоча б якісь перемовини ведуться. А щодо цивільних, взагалі, у нас немає жодних механізмів доступу. Червоний Хрест не працює, місії ООН не працюють в цьому контексті. І, зрозуміло, і не будуть. Це має бути ad-hoc механізм. На сьогодні ми бачимо, що таким може бути саме міжнародна гуманітарна група, яка буде включати питання лише цивільних, не військових. Враховуючи досвід Мінського процесу, дуже негативний досвід. Що важливо, щоб ця група гуманітарна не включала жодних політичних, економічних та інших питань. Тобто це суто питання доступу до цивільних, повернення цивільних і так далі. Ми бачимо, що менше два шляхи створення цієї ad-hoc групи. Перше, це на базі одної з країн, в тому числі це може бути країна, яка більш-менш поки що має хоч якісь відносини з Російською Федерацією. Або будь-яка партнерська країна, яка погодиться це зробити. І там можна підіймати якраз питання гуманітарне, наприклад, цивільних, і плюс, я думаю, що, напевно, логічно включати питання депортації дітей, щоб це була вже одна. Тому що ми маємо шукати все одно механізми доступу до цих людей, збору інформації і пошуку механізмів від звільнення. Або це може бути група, створена на базі однієї з міжнародних організацій, хоча це складно, тому що кредит довіри, наприклад, до ОБСЄ мінімальний вже, і, в принципі, ОБСЄ здебільшого не сприймається в Україні як організація, яка може щось діяти, так само, як Міжнародний Червоний Хрест. Але, тим не менш, шукати такі можливості треба. Це з таких міжнародних дій. Друге, це дуже широка міжнародна інформаційна кампанія в кожній країні. Мій досвід, і зараз я перебуваю теж за кордоном на одному з міжнародних заходів, і попередньо була не один раз, що інформування європейської, американської, канадської аудиторії, воно мінімальне про те, що насправді відбувається з полоненими. Тобто недостатньо люди знають про реальний стан речей, про реальну кількість і так далі. Тому це те, що теж треба розбити. Це має бути дуже широка кампанія, яка б включала в себе відомих людей, які б могли говорити про це. Це можуть бути актори, відомі адвокати, політики, дипломати, будь-хто, хто буде тримати цю тему в топі. Тому що наш досвід показує, що все ж таки широка увага до цього питання допомагає хоча б зберегти реальне життя цивільних. Пані Ольго, і у нас не так багато часу залишається, буквально одна хвилинка. Просто для тих людей, які не розуміють, от ви кажете про доступ до цивільних, для того, щоб зрозуміти, наприклад, до того ж СІЗО в Сімферополі, про яке ви говорите, доступу взагалі у вас немає. Я правильно розумію? І ні у кого. Якщо я офіційно як українських організацій, ні, немає. Немає. Тільки адвокати зараз мають доступ до СІЗО. І тому якраз моя наступна рекомендація, яка стосується цього доступу, це підтримка і надання flexible, таких фондів для підтримки роботи адвокатів через українські організації, які мають досвід роботи. Тому що це, в принципі, постійна робота, тобто адвокати мають ходити постійно до СІЗО і просто шукати цих людей. Але це теж робота, яка має бути оплачена. І четверте – це верифікація і уніфікація списків. Україна, як держава, разом з громадянським суспільством мають створити цей загальний список, який ми можемо надавати партнерам, з якими ми можемо самі працювати. Тому що на сьогодні, здебільшого, це списки громадянського суспільства і щось окремо є у державі. Тому сьогодні ми працюємо над тим, щоб цей список був спільний, з відповідним доступом як для держави, так і для громадянського суспільства. Тому це теж наша рекомендація. Дякую вам і за те, що розповіли, і за рекомендації. І сподіваюся, що дійсно і Крим повернеться додому, до України, і до наступних зустрічей з вами. Дякую вам. Вам теж дякую.